Подання заяв до закладів вищої освіти вступникам на основі повної загальної середньої освіти починається від сьогодні. Вступники зможуть подати максимум 5 заяв на бюджет та 20 заяв на контракт. Вступники, які планують вступати на бюджетну форму навчання, мають встигнути зареєструвати електронний кабінет та подати заяви із зазначенням пріоритету до 23 серпня. На перший курс студенти чи вступники мають надати нам результати НМТ або ЗНО минулих років і мотиваційний лист. За деякими спеціальностями на контрактну форму навчання можна подати лише тільки мотиваційний лист. На початку людина формує кабінет вступника, в який вона підвантажує результати НМТ, якщо вона вступає на спеціальності, які вимагають від цього як на контракт, так і на бюджет. Далі, після цього вона формує електронну заяву. До електронної заяви вона підвантажує мотиваційний лист, але мотиваційний лист має бути вже набраний в електронному варіанті. Обсяг мотиваційного листа становить 20 тисяч знаків, на це треба звернути увагу. І після цього, як вона вже подала документи, коли вона буде рекомендована там чи на бюджет, чи на контракт, тобто на навчання за кошти юридичних та фізичних осіб, вона тоді має привезти оригінали документів. В своєму кабінеті там буде така фраза «рекомендований на бюджет» або «рекомендований на контракт», і після цього людина має привезти оригінал документів. Гарна новина для вступників. Національне агентство з питань запобігання корупції розробило чат-бот для протидії корупційним ризикам під час цьогорічної вступної кампанії. Посилання на бот ви бачите на екрані. Як показує досвід минулих років, в перші дні подачі заяв на вступ сервер може погано працювати. У цьому році має бути легше, тому що здача національного мультимедійного тесту проходить під час вступної кампанії і не в кожного є результати. Прошу звернути увагу, щоб не залишати заяви, подачу заяв, електронних заяв на останні дні. Там теж може бути якраз перевантаження серверу, який знаходиться в місті Києві. Це може в повній мірі привести знову-таки до якихось нестабільної роботи цієї програми. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.